Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Я прийшов сьогодні з чудовою новиною. Є чарівна таблетка, яка допоможе вам у житті. І якщо ви думаєте, що я не обізнаний в медицині, ви праві, але все одно така таблетка існує, і сьогодні ви дізнаєтесь, що це правда. Є така фраза дуже цікава, яку ми все життя говоримо один одному. Не нервуйся, бо нервові клітини не, е, да, не відновлюються. Да? Ви знали, що це міф? Насправді, все наше життя клітини як помирають, так і е, знову народжуються. Це називається нейрогенез. Це Я в інтернеті прочитав, це не я такий розумний. Мозок дорослої людини складається приблизно з 15 мільярдів нейрон, нейронів, тобто клітин, між якими зв'язки. Напротягом всього життя вони помирають і народжуються нові. І що цікаво, передусім, нейрони гинуть не через стрес, а через неправильне харчування, алкоголь, вихлопні гази, брак руху. Та навіть навчання і спілкування. Е, мозок, доки живий, постійно будує нейронні мережі. Тому наша задача підтримувати здоров'я мозку, аби йому було це робити легше. Стрес насправді не вбиває. Він, навпаки, робить нас сильнішими. Е, може викликати тимчасове зменшення об'єму мозку стрес. Але реакція на стрес допомагає нам переживати скрутні часи, пристосовуватися та вчитися швидко. Це так біологія працює, наша фізіологія. Господь нас так створив. Але що дійсно вбиває нейронні клітини? Це хронічний стрес. Це зовсім інша категорія, і ви з часом зрозумієте, до чого я клоню. Хронічний стрес при ньому. Дійсно спиняється утворення нових нейронів в мозку людини. І погіршується пам'ять і здатність до навчання, вчитися на власних помилках, дізнаватися нову інформацію. Це все стається через е, хронічний стрес. Що відноситься до хронічного стресу? Як би ви думали, дуже цікаво: перенесення стихійного лиха, перебування в зоні бойових дій, полон. Діагностування раку в чебеси чи близької людини, лікування раку, неспроможність заплатити за кредит і безробіття. Безробіття. Тобто, можна сказати, що судячи по цим пунктам, немає жодної особи в країні Україна, яка би не була під постійним цим стресом, хронічним стресом. У нас війна. Дуже багато людей зараз в зоні бойових дій, і це, може, наші родичі, наші знайомі, а хтось і сам там. Хтось у полоні, хтось повернувся з полону, у когось якась невеліковна хвороба, а хтось допомагає лікувати її. Чи близький родич, чи близька людина живе зараз у вас, яка хворіє, і ви зіштовхуєтесь з цим постійно. Неспроможність заплатити за кредит. Дуже типове безробіття. Це навіть не будемо коментувати. Але я ж кажу, що є чарівна таблетка, правильно, яка полегшить наше життя з вами. Ми не маємо нести цей хронічний стрес і всі наші проблеми самотужки. Набагато легше було б з кимось розділити це. Цей тягар. Комусь довіритись, правильно? Щоб не один нести, а з кимось. Але для цього треба довіряти. Довіряти це непросто, тому що людина, до котрій ми, до, котрій ми довіряємо, ми відкриваємось і ми стаємо вразливими. Вся інформація, яку вони знають проти нас, о нас. так це все, ми вразливі до них, бо цю інформацію можна використати по-різному. Що таке довіра? Довіра це впевненість у порядності й доброзичливості іншої сторони, з котрою довіряючий знаходиться в тих чи інших відносинах, що базуються на його досвіді. Тобто, довіряти це покладатись на когось. А ви знали, чому взагалі людина довіряє комусь? Звідки взагалі така потреба? Виявляється, це по психології це одна з базових наших потреб людських довіряти комусь. Базова властивість психіки, яка полягає в нашій вірі, в те, що інші люди мають добрі наміри щодо нас. Саме це дозволяє нам почуватися з цими людьми безпечно. Наші друзі, наші родичі, колеги. будь-хто. Коли ми довіряємо, у нас виникає відчуття, що ми розуміємо наміри іншого, бо вони відповідають нашим. А чи кожній людині можна довіритись? Чи кожен може бути надійним? Ні. Звісно ж, ні. Е, є певні критерії, які ми. Е, Можна сказати, підсвідомо або не підсвідомо. Ми оцінюємо людину по критеріям, яким можна, яким можна довіритись. Бо, відкрившись на тій людині, ми можемо собі нашкодити. У мене так було. Я коли був молодий і нерозумний, ще в музичному училищі, коли вчився, це мені десь 15 років, потім десь до. 17-18 років я відкривався кожній людині, і мені про це почали казати: навіщо ти все розказуєш про себе, все. А я вважав, що це відкритість, це моя щирість. А Потім люди почали користуватися цією інформацією, якою я ділився, і використовувати навіть проти мене. А ти ж тоді казав, я почав дізнаватись від зовсім інших людей ту саму інформацію, яку я. Довірив. Тобто є люди, котрі не тримають інформацію, і треба мудрість для того, щоб комусь довіритись. Ну, мабуть, кожен да, пережив колись на своєму житті довірились на тій людині. Отже, довіра формується на трьох факторах: перший досвід, другий компетентність і третій надійність. Ще раз досвід, компетентність, надійність. Що таке досвід? Це три пункти, котрі ми зараз розглянемо. Що таке досвід? Досвід це сукупність практично засвоєних знань, навичок, знання життя, засноване на пережитому чи випробованому. Наш досвід, те, що ми пережили. Досвід допомагає нам розібратися у власних думках. Зрозуміти, кого ми хочемо бачити поруч з собою і в кінцевому рахунку знайти те, що робить нас щасливими. Це досвід. Жартуючи, досвід це те, що отримуєш, коли не отримав те, що захотів. Ще раз, досвід це те, що отримуєш, коли не отримуєш того, що хотів. Дуже часто досвід так і трапляється з нами. Тобто, досвід це те, що ми вже спробували. І зробили певні висновки. Якщо говорити про людину, то це передбачає певні відносини. Тобто ми вже мали з цією людиною відносини. Спробувавши, ви зрозуміли, е яка вона, чи можна їй е довіряти, чи ні. Або ж можете почути відгуки про людину, як то кажуть, коли пішла молва. Е, відгуки. Ми в сучасному житті е, все робимо через відгуки. Ми ніколи не купуємо якісь речі, е, не почитавши відгуки, бо інформація зараз дуже часто брехлива, правда? Е, праска. Ми купляли з Діаною праску, паровий такий маленький, дорожне, дорожна праска. Е, без відгуків ми би її не купили. Передивилися купу відео, прочитали, скільки там зірочок, скільки коментарів. навіть якщо в одному пості 200 коментарів, а в іншому 2000. То ми візьмемо того, що 2000 значить, його частіше купляли, там більш правдиві відгуки. Відгуки це те, що теж нам дає досвід. Нам не обов'язково знати особисто пастора Сергія, якщо всі навколо люди, всі кажуть, що він надійна людина. Це означає, що він надійна людина. Значить, жоден не зістохнувся з якоюсь проблемою в ненадійності. Це відгук. Це теж наш досвід. Тепер друге. Компетентність у перекладі з латинської означає коло питань, в яких людина добре обізнана, має знання та досвід. Е, погодьтеся, до професіонала набагато приємніше звертатися, ніж до е, просто хорошої людини. Правда? Е, навіть якщо дуже хороша людина, прям душа компанії. Посміхається постійно, дуже вічлива, дуже е, вихована. Але це ще не привід їй віддати свою дитину, щоб вона лікувала її зуби, наприклад. Да, якщо він не стоматолог, е, це некомпетентність, якщо людина не розбирається і робить щось. Е, звісно, ми підемо до професіоналу, почитаємо відгуки, звернемось, поговоримо і відведемо дитину. Лікувати зуби до стоматолога. Найкра... І ще не просто стоматолог... Найкращого стоматолога, щоб не було, як в жарті, що стоматолог був настільки поганий, що люди спльовували йому в лице. <плес> Компетентність? Да? Я компетентна людина в музиці в віолончелі. Тому що я багато років навчався гри на віолончелі. Я викладав декілька років, я постійно граю зараз і досконалююсь. Якщо є якісь питання, ви можете звернутися, бо я компетентний. Я в цьому розбираюсь. Я з самих низів пройшов і знаю повністю кожні деталі в плані Віолончелі. Але з питань правильного харчування, генетики, арифметики, будівництва, архітектури, не звертайтесь до мене або просто не слухайте, не сприймайте всерйоз мої поради, бо я тут не компетентний. Ви зі мною? Да? Значить, перше досвід, компетентність. Третій фактор. Це надійність. Бути надійним означає бути такою людиною, на яку покладаються з упевненістю, що в будь-якій ситуації вона намагатиметься вчинити правильно. Не підведе, якщо ти поклався на неї, виконає все, про що ви домовились. Це надійність. Досвід, компетентність, надійність. Якщо ви і ваше оточення бачать в комусь всі ці три компоненти, це означає, що виникає довіра. Ми говорили про довіру. Отже, пам'ятайте, пам'ятайте це, всі три пункти. Тепер, про яку чарівну таблетку я весь час вам натякав. Здогадуєтесь, так вже? Таблетка від хронічного стресу, страху і невпевненості. Ця таблетка це довіритись Богу. Посудіть самі, у Бога величезний досвід. Так? Ще раз нагадую: досвід це сукупність практично засвоєних знань, навичок, знання життя, засноване на пережитому і випробованому. Бог створив саме життя. І якщо ти думаєш, ти єдиний зі своїми проблемами вперше до нього прийшов, звернувся з цією проблемою, то в нього вже. Багато мільярдів разів до нього зверталися з проблемами, до яких, на які він давав відповіді свої. В нього величезний досвід. Кожна людина в цьому світі, навіть саме невіруюча, вона в якийсь етап життя зверталась до Бога. А я ще не кажу, що одна людина сотні разів звертається до Бога. Багато мільярдів разів він стикався з різними проблемами. Ви можете довіритися його досвіду. Друге, Бог, як ніхто інший, компетентний тобі допомогти. Компетентність. Повторюю, коло питань, у яких людина добре обізнана і має знання та досвід. Ісус бачить не тільки твій, твою, твоє життя, твоє серце і твої думки наміри. Він же бачить і наміри і думки тих людей, з якими ти стикаєшся. Так само. Він саме компетентна людина для того, щоб дати тобі раду. Тому що він знає їх наміри, не просто твої. Він може тебе в влучний, в потрібний час направити до тієї людини в той момент, коли її думки будуть співпадати з твоїми. Якщо робити самотужки, ми можемо просто навіть не підгадати просто елементарно час і. Наламати дров, як то кажуть. Він найкомпетентніший. І про надійність Бог надійний. Надійність нагадується бути тим, на кого покладаються з упевненістю, що в будь-якій ситуації він намагатиметься вчинити правильно. Бог ніколи не має користі якоїсь. Заради себе він нічого вам не порадить і не зробить. Він вас створив, він вас полюбив і дав вам волю і свободу вибора. Тому ви можете бути впевнені, що Бога добрі наміри. Він намагається, якщо так можна сказати, вчинити правильно, Він допоможе вам вчинити правильно. І по відношенню до вас має правильні наміри. Дозвольте вам нагадати взагалі, хто такий Бог. Ми зараз трошки почитаємо місць з Біблії, щоб ви трошки згадали, щоб ми всі з вами згадали, хто ж є Бог, чому на нього дійсно можна покластися і довіритись? Буття 1.1 На початку Бог створив небо і землю. 27 стих вірш. І створив Бог людину, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Перше, він творець. Друге. Бог є любов. Перша Івана 4.8. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Бог є світло. Перший Івана 1:5. Ось звістка, яку ми почули від нього і споміщаємо вам. Бог є світло. І в ньому немає жодної темряви. Бог є осві... освітителем вибачте. Друге Коринтян 4:6. Бог, який сказав: нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоб просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Тобто, Він освітитель. Також він Спаситель. Сафонії 3:17 Твій Господь Бог посеред тебе, сильний тебе врятує, наведе на тебе радість і оновить тебе у своїй любові. І він зрадіє над тобою у веселості, як у день свята. Також Ісаї 12.2 Ось Бог, мій Спаситель, мій Господь. Буду надіятись на нього і не боятимуся, тому що моя слава і моя хвала Господь. Він став мені спасінням. Псалом 67, 20. Благословенний Господь день у день. Бог наш Спаситель, Він нам допоможе. Це про Спасителя. Він є Спасителем. Ким ще Він є? Він є цілителем. Вихід 15.26, він сказав: якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа твого Бога, і чинитимеш те, що йому до вподоби, і зважатимеш на його накази, і будеш дотримувати всіх його заповідей, то не наведу на тебе жодної тієї хвороби, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. Він цілитель, також є він визволитель, 2 Коринтян 1, 9. Та самі ми мали в собі присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешає мертвих наступний вірш, що від смерті такої нас визволив і визволяє, і на нього і покладаємося, що й ще визволить він. Тобто, Бог визволив. Визволяє і ще визволить. Він визволитель наш. Він творець, він любов, він світло, він освітитель, він спаситель, він цілитель, він визволитель. І ще багато дуже регалій можна Богу приписати, ким він є. Бог дуже сильно любить тебе, і Він бажає. Добра тобі, він не бажає, щоб ти самотужки ніс весь тягар на собі. І щоб ти переживав цей постійний хронічний стрес, який тільки е, з, руйнує твоє життя, руйнує тебе, руйнує твій мозок фізично фі і також весь твій стан. Коли ти в стресі, е, ми як можна сказати, на голках. Да? Ми постійно реагуємо дуже гостро на будь-яку інформацію, яку сприймаємо, і можемо поранити іншу людину, котра просто ні до чого. Бог не бажає, щоб ти переживав страждання і біль, щоб тобі було важко і самотньо. Він хоче полегшити твої труднощі. Тому Він пропонує, щоб ми довірились йому. Перша Петра 5 6. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Наступний вірш. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Він дбає про нас. Покладіть на нього всі свої проблеми, всі свої тривоги і труднощі. І тоді Він візьме цей тягар з ваших плеч і допоможе вам, ви зможете прямо ж розправити плечі. Це так і діє, коли ми довіряємо Богу, якщо ви ніколи ще раніше так не молились і вперше помолитесь сьогодні, ви відчуєте, що весь тягар він просто зменшився, він зліз з ваших плечей. Господь каже: Я буду нести це, я допоможу тобі, довірся мені. І якщо ми довіримось, він не підведе. Але вибір за тобою. І ще те, дещо. Ми не можемо довіритись Богу просто в одній речі і сказати: Господь, ти мені допоможи тут, але до іншого суйся. Ми або з Богом, або ми без нього. І вибір за тобою. Якщо ми хочемо самі нести все, ми без Бога це робимо. Якщо ми хочемо, щоб Господь нам допоміг, і ми не жили в стресі, ми, були, ми жили легко, радісно, щасливо, тоді нам потрібен Господь. Нам треба повністю довірити всі наші питання. Навчитись довіряти Богу це необхідність для кожного віруючого, інакше нам просто бракуватиме сил і нервів все витримати. В найважливіших своїх рішеннях е, поставте собі за ціль, поки не почую відповіді від Бога, я не піду далі. Я хочу поділитися з вами е, своїм досвідом. Мені 30 років, але е, це було 20, 10 років тому. Е, мені було десь 19-20. Е, мені запропонували переїхати вчитись у Німеччину. Мене запросив професор, коли запросив професор, це означає, що тебе 100% візьмуть. Він буде тебе тягнути. Тобто він був майстер-клас, я там пограв, я йому сподобався. Він сказав: давай, приїжджай до нас. Для, для моєї родини, ви маєте зрозуміти, коли в родині професійних музикантів, професійних музикантів живете, то будь-який скажімо так, крок вперед це величезна подія. І мої батьки вони мріяли, щоб одного разу став великим. Знаєте, як кожен з нас хоче стати, досягнути чогось. І це, можна сказати, відкриті двері. В Європі музика набагато на вищому рівні, ніж у нас поки що. Хоча ми працюємо над цим тут і підіймаємо культуру. Але переді мною постало завдання. Подати документи чи не подати це змінило б все моє життя. Я все життя любив Украї Україну. Я любив тут жити. І я знав, що тут моє місце. Але ж я тоді не отримав такого запрошення. Це зовсім інше. Обставини, можна подумати, да, змінилися. Я можу тепер поїхати туди, там вивчитись, стати відомим, заробляти багато грошей. Просто дуже хороше життя, щоб було. Але. Я вирішив, я пішов до пастора Сергія, звісно, питаю, що мені робити, він каже: Я не можу тобі дати відповідь, ти маєш сам вирішити. Молитись. Давай будемо молитись, і Господь дасть тобі відповідь. І я, начитавшись е, сміливих історій в Біблії, зробив так: я Богу помолився такою молитвою. Кажу: Господь: е, я глупа людина, я можу спутати, сплутати свої думки з твоїм словом. Ну, буває, ми ні не, ми не чуємо голос Божий, Влад, не йди туди. Такого немає. Ми десь в глибині серця можемо почути правильну відповідь, але я помолився Богу я сказав: я хочу почути від різних людей три рази відповідь від тебе. Я, я зробив таку умову, Господу, і молився. Але час іде і є дедлайн, коли треба подати документи. Це не просто так, що я собі сижу і це вже нерви. Батьки тиснуть, треба рухатись вперед. Але я все не маю відповіді, не маю відповіді, не маю, не маю. Молюсь, і як об стіну. Але потім мене запросили. Приїхав пастор з Америки і просто запросив в Америку Погостювати там 10 днів. Я поїхав. І він мені, мене питає, ще навіть з аеропорту, тільки-тільки виїхали, навіть додому не доїхали. Він мене питає: Влад, а чим ти хочеш займатися наступним, наступним часом? Де бути? Які плани? Е, я не мав тоді відповіді, одразу скажу. Але я, мабуть, е, ну, поїхав все ж таки в гості. Е, духовний такий підйом, і я вирішив так вірою відповісти йому. Е, мабуть, я залишусь в Україні, буду, буду там служити, жити. Я навіть сам не очікував від себе, що я таке скажу. І наступне, що він мені сказав, від цього в мене Мурашки по спині забігли. Він скаже: перед тим як ти мені дав відповідь, я отримав відповідь від Бога для тебе. Тобі треба лишатись в Україні. Людина в Америці. З жодного разу, ми тільки тут сказали так: Hello, nice to meet you. Приємно познайомитись. Все, ми з ним не спілкувалися, ніхто не казав йому жодної ситуації з мого життя. Він. Питає мене і дає відповідь. Я отримав від Бога для тебе відповідь. Це перший раз з трьох, коли я попросив Бога мені тричі сказати, це був перший раз. І він мені сказав: Влад, тобі треба лишатись в Україні. Чесно сказати, для мене цього вже було достатньо. Я вже був готовий. Але ні, слава Господу, все. потім я повернувся, і була, були тут молитви, конференція, служіння, і підійшов інший служитель, теж молився за мене. І він сказав: Влад, я не знаю, через що ти проходиш, але я відчуваю від Бога сказати тобі: тобі треба лишитись в Україні. Я в Україні і так. Він не знає, що я збираюся їхати. Чому вдруг він мав мені сказати, лишись в Україні? Це від Бога була відповідь. Це було два. Третя людина це був пастор Сергій. Він теж сказав мені, Влад, я теж відчуваю, що тобі треба лишитись в Україні. І я прийняв це рішення, і я не пожалів. Жодного дня. В мене є чудова дружина, в мене є дитина, в мене... Я... Бог мене благословив, просто коли я нічого не мав. І я дуже вдячний йому за це. Але, да, але це була довіра Господу. Я довірився в важливому питанні почути від нього відповідь і потім ще зробити так, як він сказав. Треба ще відповісти на поклик. Це так працює. Тому я е, хочу е, побудити, як це сказати, е, вас, запросити вас, щоб ви так само вирішували питання через Бога, довіряли йому. Особливо в таких важливих питаннях, котрі можуть дати, е, змінити курс вашого життя повністю. І в маленьких питаннях так само. І не вірте моїм словам 100%. Почитайте відгуки про Бога. Вся Біблія повна відгуків про Бога. Давайте один з них вам прочитаю. Там п'ятизіркові, там тисячі тисячі п'ятизіркових відгуків. Давайте один прочитаю. Це Псалом 33 з другого вірша. Величатиму Господа повсякчас. Хвала Його постійно на моїх вустах. Господом буде хвалитися душа моя, хай почують лагідні і розвеселяться. Звеличуйте, Господа, зі мною. Тож разом прославимо Його ім'я. Бо я шукав Господа, і Він вислухав мене Відгук. і визволив мене від усіх моїх поневірянь. Підійдіть до Нього і просвітіться, і ваші обличчя не будуть засоромлені. Цей убогий заволав, і Господь почув його, спас його від усіх його бід. Господній ангел отабориться навкруги тих. Які боряться, які бояться його і визволить їх. Тепер зверніть увагу на останній цей дев'ятий вірш: скуштуйте і побачите, що добрий Господь. Спробуйте, скуштуйте і побачите, що добрий Господь і блажений чоловік, що покладає на нього надію. Це прекрасний відгук. Ще дуже. Хороші вірші, які сам Господь каже про нас, чому нам потрібно йому довіряти. Це Єремій 29, 29,11. Бо я добре знаю, що я задумав для вас, промовляє Єгова. Я задумав для вас мир, а не лихо, і щоб дати вам майбутнє і надію. Ви будете звертатись до мене, прийдете і будете молитись до мене, і я вас почую, ви будете шукати мене і знайдете. Бо шукатимете від усього серця. Амінь. Амінь. Ще одним псалом 33,16. Господні очі звернені на праведних, а його вуха на їхні благання. Перед тим як ми будемо закінчувати і молитися. Призов сьогодні дуже простий для молитви, щоб ми відкрили своє серце для Бога і довірились йому. Будемо молитись зараз, я вас запрошу встати, але не забувайте, що не просто в чомусь довіритись. Нам треба сказати, Господь, я тобі в усьому довіряю. Я втомився вже це нести. В мене сил немає. Я став нервовий. Мої нервові клітини не відновлюються, я не можу відпочити, я постійно в стресі. Господь, візьми весь цей тягар на себе, допоможи мені чесно, своїми словами, щиро, хай це буде ваша молитва. Тільки таку молитву Господь почує, дасть відповідь на неї. Бо він написав в Псалмі 17:3: Господь, моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель. Мій Бог, моя допомога. Я надіятимусь на нього. Він мій захисник і ріг мого спасіння, мій заступник. З Богом через труднощі, труднощі будуть, але ти станеш досвідченішим, сильнішим, кращим, і не, будеш, не буде ця деградація. В вашому мозку, в вашої особистості, ви будете з кожною преградою, ви будете ставати сильніше і вище, ближче до Бога. Ось для чого нам Господь потрібен. Йому можна довіритись. Тому я пропоную зараз молитися молитвою.